Свято королеви спорту. У Дніпрі вже 26-й раз стартували легкоатлетичні змагання пам'яті Олега Твердохліба, заслуженого майстра спорту України, чемпіона Європи та національного рекордсмена у бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Цьогоріч традиційний турнір проходить у форматі командного чемпіонату Дніпропетровської області. Загалом на стадіоні Олімпійські резерви приїхали позмагатися легкоатлети від 12 до 15 років. Протягом двох днів вони розіграють медалі у бігу, стрибках і метанні. Про перші результати змагань дивіться, розкаже В'ячеслав Куліш. У секрет для метання диску заходить 15-річна Марія Пономаренко. Вмілий розмах і спортивний снаряд летить на багато метрів. Переможний результат Марії – 36,5 метрів. Спортсменка також чемпіонка юнацької першості України. Юна легкоатлетка ділиться секретом. При метанні диску найголовніше – це техніка. Хороший ритм і швидка кінцівка. І наростання скорості під кінець повороту. Я би хотіла лучшого, але очікувала худшого. Но в итоге все вийшло. Запекла боротьба за перемогу розгорнулася і у секторі для стрибків у висоту. Цей стрибок на 1 метр 80 сантиметрів приніс чемпіонство 15-річному Єгору Зазовському. Хлопець дуже задоволений. Зізнається, ця висота – його особистий рекорд. Довго йшов до нього, було багато хороших і плохих попиток, ну і вийшло взяти одну шикарну 1,80 м. А ось на старт змагань вийшли бігуни. Хлопчики і дівчата змагалися у бігу з бар'єрами на дистанціях 200 і 300 метрів. 300 метрів із бар'єрової родзинка турніру пам'яті Олега Твердохліба. Саме на цій дистанції наш славетний земляк встановлював національні рекорди і перемагав на міжнародних стартах. Тепер його спортивний шлях намагаються повторити ще зовсім юні спортсмени. У хлопців на дистанції 300 метрів з бар'єрами золоту медаль отримав Данило Стецюренко. Мені дуже подобалося. Хороші були суперники, дуже велика боротьба. Все пройшло добре. На самому старті я вибирався в самий вперед, і вони вже були ззаді мене аж до самого фінішу. Водночас у дівчат першою на фініші цієї дистанції прийшла Тетяна Шаповалова. Спортсменка каже, хоче бігати, як Олег Твердохліб. Тяжело було настроїтися, але мені це вдалося, і я якби рада за те, що я побіла. Я просто хочу добитися такого рівня, як він. Бігти, не помічаючи бар'єрів, так можуть тільки видатні спортсмени, згадує тренер Олега Твердохліба Микола Крот. Біжати дистанцію, не помічаючи бар'єрів, розумієте? От по-другому, якщо від бар'єра до бар'єру біжати, ніколи ти не добіжиш до рекорду. От він біжав, от біжить, вроді, і не бачить бар'єра. Раз, і його немає, лише ушов. От, стосовно переключатися і так далі. Це було і Олега. Перший день легкоатлетичного турніру пам'яті Твердохліба вже відкрив чимало талантів, кажуть у федерації. Бувають відкриття. От сьогодні, наприклад, це не обов'язково хто побіжив. От, наприклад, сьогодні була дівчина, яка прийшла із гімнастики і показувала прекрасні результати, хорошу техніку. О таких дітях ми можемо сказати, що вони подають велику надію на будущее. Що для нас це дуже важливо. Обласний турнір з легкої атлетики зібрав у Дніпрі кілька сотень легкоатлетів. У другий день змагань спортсмени розіграють 16 комплектів медалей у бігу, стрибках і метанні. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».